В першому таймі ви багато атакували, подали майже 15 кутових, проте не забили ні одного гола. Чи таке починали труситись ножки? Ти рахував кутові? Да? Було багато кутових, було класних кутових, було багато класних моментів. 20-25 секунда забили гол, було положення поза грою. І після того, може, десь щось трошки не пішло. Якби цей гол було зараховано, я думаю, що далі прорвало би і всі інші моменти половину точно забили. Бо просто ну, реально м'ячу вже, здається, було нікуди діватися, і все, ну, або вище, або десь штангу, або перекладено. Ну, таке, це футбол. Помічається тенденція, що ви в кінці завжди пропускаєте якісь непотрібні голи, такі даєте забити гол престижу, вже не в одному матчі таке було. Чи що це впливає на команду? Ну так, це вже практично, мабуть, це наша четверта перемога, четверту гру підряд. В кінці ми, ну, можливо, десь дається в знаки втома, можливо, десь трішки команда відчуває, що рахунок комфортний. Хтось може не добіг, хтось може не дограв, ну і воно як відповідно виливається. Такі пропущені непотрібні м'ячі. Ну, над цим треба працювати, так. Це вже у вас четверта перемога підряд. Будете претендувати на чемпіонство в цьому сезоні? Другій лізі? Хочеться, звичайно, хочеться. Хочеться, але ще далі два непростих матчі попереду. Наступна гра вдома з Шубком, який сьогодні обіграв Монако. Далі відпочиваємо і їдемо в Борщівку. Попереду дві непрості гри, ну, будемо намагатися в них взяти по максимуму очок. Дякую. Дякую. Удачі, щасливо.